бойзбенди завжди користуються популярністю, адже красунчики на підбір цікавлять дівчат не стільки музикою, а скоріше зовнішністю. Не дивно, що у них стільки красивих фанаток. Ми в Києві лише декілька днів. Нам дуже все сподобалось, особливо те, що на ресепшені нас оточував натовп фанаток. Ходять чутки, що група зібралась спеціально для того, аби виступити на Євробаченні. Ми хочемо круто виступити на Євробаченні і гідно представити нашу країну. Навіть якщо ми потрапимо лише в п'ятірку, ми вже від того будемо щасливі. А за таких апетитних чуваків так і хочеться проголосувати. Бойзбенд виправдав очікування дівчат. Правда, виступали вони лише півгодини, тому і не встигли набриднути. І, мабуть, бажання побачити їх залишиться ще до Євробачення.